наступив новий рік згідно нашого календарю. Що робити в цей новий рік? Новий рік – це завжди повинен бути новий виклик. З цього приводу я хотів би порадити кожному, в першу чергу, самому собі, що треба в новий рік робити все, що несе добро та позитив. Вносити свій вклад, в першу чергу, в нашу спільну перемогу. Налагодити треба, по-перше, свій зв'язок з Господом світів. І це стосується кожної людини окремо. Це особиста справа. Це справа поклоніння, зв'язок зі своїм Господом. І це саме перше, про що повинен думати кожен. Бо якщо серце, воно неправедне, то все тіло неправедне. І прикладом для нас в цьому повинен бути посланець Аллаха, як про це сам казав Аллах Субхану ва Тааля, і вже був для вас найкращим прикладом для подражання посланець Аллаха.